У давнину було дуже нелегким та трудомістким процесом добування світла та вогню. Пізніше, коли прогрес людства гордо крокував уперед, люди винайшли можливість освітлювати кімнату маленьким каганцем, а згодом свічкою. Настав час і ліхтаря. А коли навчилися на початку 19 століття добувати електрику, то бурхливо почала розвиватись електрифікація, без якої сьогодні немислиме життя. Тому сучасних людей уже не здивуєш могутнім прожектором. Є речі та ситуації у житті, якими ми, здається, управляємо. Та згодом жахом усвідомлюємо, що це вони правлять нами. Що ж робити, якщо зайшов занадто далеко і, здається, немає вороття? Чи є вихід із так званої безвиході? Ми продовжуємо вивчати життя пророка Єлисея і, зокрема, ситуацію, що склалася із вдовою одного з пророків. І намагатимемось відповісти на запитання, що зробити, аби посудина нашого серця наповнилась небесним єлеєм. Так промовляє Біблія. Живий Христос, ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Ми продовжуємо тему «Єлей, що звільняє від рабства». Запрошую відкрити Святе Письмо і прочитати разом зі мною в 4 розділі 2 книги царів з 4 тексту по 7. «І піди, замкни двері за собою і за синами твоїми, і поналивай усі оці посудини, а повні повідставляй. І пішла від нього і замкнула двері за собою і за синами своїми. Вони подавали їй, а вона наливала. Коли виповнені були посудини, вона сказала своєму синові, «Подай мені ще посудину». Він сказав їй, «Немає більше посудин». І перестала виливатись олива. І прийшла вона і переказала чоловікові Божому. Він сказав їй, «Піди, продай оливу і заплати борги твої, а що залишиться, споживатимеш із синами твоїми». Отже, що потрібно для того, щоб олива Святого Духа могла спочити і на наших серцях? Перший крок, котрий пропонується у цій історії – зачини двері за собою та синами своїми. Якщо брати взагалі життя Єлисея, то він навчився, як ми бачимо з його біблійної біографії, часто зачиняти двері. Чим була викликана така потреба? Він зачиняв двері, коли просив Бога про воскресіння дитини. Робить це, і коли наближаються нечистивці, у 6 розділі читаємо, повеліває зачинити двері і пророкові, котрого посилає з таємною місією помазання на царя над Ізраїлем. Стає очевидним, що Бог не шоумен, і він не працює як рекламний агент. Він любить людей, які вміють зачиняти двері. Що це може означати? Христос пояснює це так у 6 розділі Євангелія від Матвія. «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися отцеві своєму, що в тайні. А отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Комірчина – це невелике приміщення у домі, де люди зберігають хатні речі та продукти. Таке саме значення має і вжите тут давньогрецьке слово «тамийон». Воно вживається, коли, наприклад, у 12 розділі Євангелія від Луки Ісус веде мову про птахів, що не мають комор та засіків для зберігання їжі. Чи у вас є ось така таємна кімната? До різних дверей існують різні ключі. Ключ до відкриття небесних дверей – це молитва. Не потрібно ломитись у відкриті двері.
бо вони уже відкриті небом для мене і для тебе. Просто прийди у свою тиху кімнату, де тебе ніхто не потривожить. І у молитві візьми благословення, котре Бог уже давно приготував для тебе. Тоді не треба було би писати Пушкіну, оскільки нам відкриті чудних, готовить просвіщення дух, і опит син ошибок трудних, і геній парадоксов вдруг. Чим більше ми молимося, тим менше звершуємо помилок. Чим ревніше благаємо про мудрість і силу, тим менше у нашому житті духовних падінь. Пам'ятайте, що хто не має таємної кімнати, за тими можуть зачинитися двері благодаті і навіть двері успіху сьогодні. Бо хто не стукав до серця Божого, надаремно стукає в усі інші двері. Другий крок – наливати і повні посудини відставляти у бік. Будь ласка, зрозумійте духовний закон, котрий діє в житті мільйонів християн. Коли ми зачиняємо двері таємної кімнати, то Бог відкриває усі двері, які раніше були зачиненими. Тому недостатньо лише для чогось зачинити двері. Вкрай необхідно ще й для чогось їх широко відчинити. Якщо людина вірна Богові, то почує слова, промовлені щодо перського кіра. Вони стосуватимуться і нас. І я тримаю тебе за праву руку, щоб відчинялися для тебе двері і брами не зачинялися. Та є ще одна важлива річ. Бог відкриває тобі двері, але увійти маєш ти сам. Це твоє особисте рішення, твій вибір та крок. Бог робить свою справу, а ти маєш зробити свою. Господь був готовим здійснити велике чудо для вдови. Але що сталося би, якщо б вона в точності не послухалась голосу Божого? У її дії є два повчальних моменти. По-перше, вона наливала єлей посудини вщент до краю. Святий Дух через апостола Павла радить і нам сьогодні секрет цілковитої перемоги. У посланні до Єфесян ми читаємо. І не давайте місця дияволові. Не дай йому і сантиметра твоєї душі, бо він відбере метр і спричинить загибель усієї душі. По-друге, повні посудини відклади у сторону, аби вони устоялися. Якщо ви бачите, що зробили для спасіння якоїсь близької вам людини досить, не беріть на себе Божу працю. Дайте змогу, умовно кажучи, утрястися Божій істині у їхньому серці. Продовжуйте за них молитися. Не давіть, не поспішайте, а просто мовчазно чиніть дві речі. Вказуйте до вічності їм дорогою, але не рукою та словами, а власним посвяченим життям. І ревно та постійно моліться за них. Третій цікавий момент. Сини подавали, а вона наливала. Мабуть, пам'ятаєте, що був час, коли Єлисей подавав воду на руки Іллі, а тепер сини вдови подають посуд і забирають від неї. Щоби сім'я жила разом, потрібно, щоб вона зачинила за собою двері, бо часто хтось сторонній заважає цій єдності та гармонії. І щоби разом доклали зусиль, аби дозволити Богові вилити на їхню родину свій благодатний єлей. Тільки коли існує співпраця та бажання кожного підтримувати, допомагати, сім'я стане міцною та неприступною для сатани та його ангелів. Це стосується і церковної сім'ї. Якщо кожен, хто є частиною Божої сім'ї, візьметься за те, щоб сумлінно виконати свою частину роботи –
церква стане благословенною та успішною у цьому світі. Зауважу, що не існує для Господа незначної праці та служіння. Сини просто підносили посуд, а мати лишень наливала. Може, хтось і сьогодні у Божій церкві виконує якесь просте служіння. Може, підносить тази під час святої вечері Господньої. Хтось, здається, просто стоїть біля палатки, щоб запропонувати християнську літературу чи запрошення. А може, ви лише прибиральниця? Миєте підлогу та витираєте пилюку, але не як для начальника, а як для Бога. Саме тоді ви, подібно до вдови, не втратите своєї нагороди, бо ваша посудина почне наповнятися цілющим небесним єлеєм. Бо свічка, яка запалює іншу, не втратить свого світла. Далі ми читаємо, що олива зупинилась. Чи пам'ятаєте ви, скільки посудин вдалося налити вдові, а наскільки не вистачило єлею? Бог дає рівно стільки, скільки необхідно для потреби. У моєму власному житті та житті моєї сім'ї було безліч ситуацій, коли моя сім'я мала справжню потребу у чомусь. І кожного разу Бог по молитві та вірі давав те необхідне. І рівно в тому ж розмірі, в якому була ця реальна потреба. Ні краплі більше. Бог не говорить, що задовольнить кожну мою примху та забаганку. А Боже Слово стверджує у посланні до Филип'ян, 4 розділі, апостол Павло мовить. «А Бог мій нехай виповнить усяку потребу вашу за багатством своїм у славі Христом Ісусом». Тут досить яскраво видний Господній принцип наповнення. Немає порожньої посудини, немає й благодаті. Скільки існує відкритих посудин, стільки і будуть повною мірою наповнені. Тому про Божу благодать можна сказати, що вона безмежна, але й обмежена. Вона нескінченна, як Бог, але обмежена людськими розмірами. Чому сьогодні християнин може бідувати? На це є щонайменше дві причини. Протестуйте, будь ласка, себе. Богонатхненний апостол Яків пише, і не маєте, тому що не просите. Бог бажає, аби увесь Всесвіт міг побачити, наскільки ревно та гаряче ми бажаємо того чи іншого благословення, яке вже приготовлене для нас. І друга причина відкрита самим Христом. У 16 розділі Євангелія від Івана є такі богонатхненні слова Христа. «Ще багато маю сказати вам, але зараз ви не можете вмістити». Слово «вмістити» перекладене з давньогрецького «бастадзо», що означає «піднімати», «переносити», «тримати». Немає смислу давати 5-річній дитині 100-кілограмову штангу, якщо вона ще не спроможна підняти й 30 кілограмів. Чимало християн мріють про те, щоби Бог відкрив наперед усе їхнє майбутнє життя. Але Господь не бажає цього робити саме тому, що ми через духовну кволість ледве несемо сьогоденний тягар. Тому Ісус прямо каже в Євангелії від Матвія, 6 розділі, читаємо Його слова. «Отож не думайте про завтрашній день, бо завтрашній день сам буде піклуватись про своє. Вистачить для кожного дня свого клопоту». Тобто, якщо ви кожного ранку приносите з вірою та відкриваєте свою порожню посудину, то кожного дня Господь щедро лє, аби ви ні в чому не мали справжньої потреби. Саме цієї доби. Що промовляє далі Господь? Піди і продай. Усі ми в певному смислі торговці і покупці. Життя нас змушує торгуватися і шукати, де можна дешевше купити.
Земний закон діє. Продавець намагається багатократно дорожче продати, а покупець намагається збити ціну майже на безцінь. Навіть у Біблії є приклад засудження таких не зовсім чесних способів, надмірних способів. Приповісти Соломонових, 20 розділ, 14 текст. Недобре, каже покупець, а коли відійде, хвалиться. Як це може стосуватися небесної істини? Хіба вона продається і купується? Це непросте запитання. Бо з одного боку, все, що дає Господь, Він дарує безкоштовно. Але з іншого, якщо ми приймаємо щось дароване Господом, то воно нам дечого коштує. Про це говорив, наприклад, премудрий Соломон у 23 розділі приповістей. Купи істину і не продавай її, а також мудрості та навчання й розуму. Але це не є суто старозавітне вчення. Про це саме говорить і Спаситель Христос у своїх притчах, наприклад, про скарб та дорогоцінну перлину. 13 розділ Євангелія від Матвія, читаємо. І схоже Царство Небесне на скарб, схований у полі, котрого знайшов чоловік і утаємничив. І від радості з того йде і продає все, що має, і купляє те поле. Ще схоже Царство Небесне на купця, що шукає гарних перлин, і котрий, коли знайшов одну коштовну перлину, пішов, продав усе, що мав, і купив її. Бог дарує тобі свій неосяжний скарб, з яким не зрівняються усі земні сховища золота та діамантів. Але це буде коштувати тобі деяких речей, до яких приросло твоє серце. Може, це залежність від грошових купюр, чи від шкідливих звичок, що губить твоє тіло і душу. Може це бути все, що завгодно, що стало твоїм ідолом і розділяє тебе з Небесним Отцем. Зречися сучасних ідолів, стань вільним від залежності, і тоді небесний скарб стане твоїм. Віддай борги, каже Єлисей до вдови. Борг – це як важкий мішок піску на наших плечах, що сиплеться нам в очі та на голову, і який так нелегко скинути. Повірте, що таке бути без грошей, я як батько 4 дітей знаю. Втім, мій друг, кандидат наук, любить повторювати. Зичити гроші – це нерозумна справа, бо зичиш чужі гроші і на деякий час, а віддаєш свої і назавжди. Влучніше, мабуть, важче сказати. Чи може Божа людина постійно перебувати в боргах? Певно, що ні. Бо тоді її свідчення про Бога, котрий має усе, зводиться на нівець. Може бути непередбачувана ситуація, що може змусити вас позичити одного разу. Але якщо це стало стилем вашого життя, то щось у наших стосунках з Богом і у нашому плануванні бюджету є невірним. Ця ситуація руйнує наших дружин та дітей, де постійна напруга та нестача через борги. Це штовхає нас на шлях ілюзорних багатств через взяття кредитів під проценти. Але дозвольте проілюструвати цей спосіб життя давнім прикладом. Є історія, коли ще за царської Росії набридло Василеві жити в бідності, і він, змучившись, наважився піти до пана просити кредит. «Пане, позичте мені 1 рубля. Я вам через рік віддам». Зазначу, що до 1914 року за рубль можна було купити багато дечого. Навіть поговірка ходила: «Когда була свободна Русь, то 3 копійки стоїл гусь». Так ось пан і відповідає: «Ти ж розумієш, Василю, що тобі доведеться через рік віддати не 1, а уже 2 рублі?» «Так, розумію, пане, але так хочеться розбагатіти». «Добре, а де я маю гарантію того, що ти мені повернеш цього рубля? Що ти можеш дати у завдаток?»
Ну, у мене нічого немає, лиш сокира. Добре, я згоден, давай сокиру. Але пан хитро відповідає. Слухай, но, мені шкода тебе. Тобі ж правда буде дуже важко віддати через рік 2 рублі. Надзвичайно важко буде, пане, це зробити. То давай домовимося так. Ти зараз віддаєш мені 1 рубль, а за рік будеш винен мені уже лише 1. Домовились? Добре ви це придумали, пане. Іде Василь по дорозі додому і міркує. Сокири немає, рубля немає, ще навіть рубль винен, і найголовніше, що все правильно. Можливо, цей приклад, він утримає когось від нерозумного кроку і величезних проблем, пов'язаних з боргами, кредитами та відсотками. Тому якщо бажаєш підтримувати з Богом тісні стосунки, бійся боргів як інфекційної прокази. Бо Біблія прямо каже про це. Багатий панує над убогим, і боржник стає рабом кредитора. І останнє. Нарешту, сказав Єлисей, живи з синами. Є люди, котрі сповідують життям гасло. Я маю думати, яким чином у тебе позичити, а ти маєш думати, як повернути свої гроші від мене назад. Часом дорослі подібні до 2 хлопчиків, які сперечалися, чий батько краще. І один вживає аргумент: «Мій батько багатший від твого». А інший каже: «А мій розумніший від твого». А цей у відповідь: «А мій твоєму гроші позичив». А той відповідає: «А мій твоєму не віддасть». Чи впізнали ви знайому картину? Так можуть чинити лише ті, хто не знає Бога. Бо в даній історії Господь каже до вдови: «Спочатку віддай борги, а потім на те, що залишиться, житимеш зі своїми дітьми». Вона довірилася Божим словам у простоті віри і отримали усе необхідне від того, котрий володіє Всесвітом. То чи не хотіли б і ви мати такого отця? Найважливішу істину люди можуть випустити з виду. А саме, якщо ми навіть не є грошовими боржниками людей, усі ми боржники Богові, котрий запрошує нас цей борг віддати іншим людям, котрі є його творінням. Апостол Павло пише тим людям, котрі кажуть: «Я нічого нікому не винен». У посланні до римлян щодо справжніх християн написано: «Я боржник, як грекам, так і поганам, мудрецям і невігласам». В іншому посланні він продовжує цю думку і пише таке: «Для немічних був як немічний, щоб надбати немічних. Для всіх я став усім, щоб урятувати, бодай, деяких». Якщо ви занепокоєні тим, що сьогодні у когось немає єлею, чи не прагне ваше серце поділитися з ними? Чи маємо ми що дати? Не про що розповісти, а що дати? Якщо так, то передайте людям цілющий єлей, котрий може спасти їх від найгіршого рабства – рабства гріха. Помолимося до Господа нашого. Небесний Отче, через смерть Твого Сина, котрий нам замість смерті подарував життя, ми стали Твоїми вічними боржниками. Але Ти не трясеш нас за груди, вимагаючи з відсотками повернення боргу, а лише благаєш нас, лише частинку тієї любові та милості, які ми отримаємо з Твоїх щедрих рук, віддати усім немічним, невірним та невігласам. Подаруй нам, Спасителю, Твоєї неземної любові, аби ми були спроможними цю почесну місію у цьому світі виконати. Бо просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.